Вже чверть століття проминула відтоді, як було освячено місце зведення храму на честь Цариці Небесної у хранимому Богом місті Красноград. Божественну літургію у день ювілею відслужив високопресвященіший Онуфрій, владика Харківський та Боготухівський. Красноградські парафіяни, як і годиться, зустріли архіпастиря урочисто. Дорогий владико, від душі вас просимо, помоліться з нами в цьому храмі Божім. Помолитись з вами маємо нагоду, ваш приїзд чекали, наче нагороду. Дорогий наш отче, хліб і сіль прийміть, жить во славу Божю, нас благословіть. Щоб любили ближніх, віру зберігали, Троїцю святую вічно прославляли. Боже, благословіння. Ваше високопресвященство, дорогий наш архіпастир і владика, з трепетом і любов'ю паство ваше зустрічає вас сьогодні в этом Святоблаговещенському храмі. Войдіть, святий владико, сотрите молитву і благословіть всіх нас, і спалайте Господа. Очень много за, будем говорить, около четверть века кто-то крестился уже, даже и женился, даже испытывал какие-то потребности к Богу приблизиться, нашел Бога в себе. Храм – это то место, это та лампадка, когда человек греет свою душу. Когда приходя в храм, а конечно же мы идем в храм тогда, когда нам плохо, но надо ходить заранее, даже когда хорошо, потому что не потребуется человеку идти, когда он здоровый, до врача, но нужно идти, чтобы опередить ту болезнь. Так нужно и к Богу идти, чтобы опередить болезнь души, чтобы человек мог приходить в храм Божий и просить у Бога помощи и защиты для себя на дальнейшее. Я сегодня вместе с вами радуюсь, с этим юбилеем. Я считаю, что для Красноградщины это новый этап был духовного возрождения. Я хочу поздравить всех красноградцев с этим праздником. Хочу пожелать, чтобы мы все объединялись нашей громадой вокруг этого духовного стержня и думали сегодня о хорошем, преодолевая те проблемы, которые сегодня есть в жизни каждой семьи. Чтобы этот храм и этот праздник в каждую семью принес дополнительную веру, надежду, любовь. И все мы с вами понимаем, что здесь мы найдем с вами все, о чем мы мечтаем. Нужно только трудиться, любить друг друга и передавать эту любовь другим. Саме невпинна праця, непохитна віра та безмежна любов допомогли парафіянам на чолі з молодим священником тоді Єреєм Миколаєм на початку 90-х років минулого століття звести храм. Отець Миколай був призначений на прихід до Краснограду у 1989 році. Перші служби отець Миколай проводив у приміщенні, що ледве нагадувало духовну споруду. Красноградський краєзнавчий музей зберігає образ Благовіщенського храму початку 20-го століття, що його було зведено ще 300 років тому. На початку минулого століття Благовіщенська церква була закрита, а згодом і зруйнована. Знищення за радянських часів старовинної церкви не знищило віри в Господа. За часів церковного лихоліття непросте духовне життя Красноградщини було в невпинних молитвах про той єрея Лавра Юрченка. Проте йшов час, і радянська влада відійшла у небуття, але й по цю пору невичерпне джерело життєдайної сили напуває Словом Божим спраглі серця. А пустка за братськими могилами – перетворилася на маленький рай, як його сьогодні називають ті, хто пліч-опліч із батюшкою Миколаєм зводив Свято-Благовіщенський храм.
Принимали участие все. Церкви не строятся никогда одним человеком. Церковь строит народ. Поэтому я могу сказать, что каждый приложил к этому руку, кто-то даже, кто руку, кто финансовые возможности, а кто-то совет, кто-то просто доброе слово. Вот так и рождаются церкви. При храме были люди, которые своим трудом, своими средствами помогали возрождать святыни на Красноградщине. Так, Священное Писание говорит, премудрый Сирах говорит, что есть всему в свое время. Есть время разбрасывать камни, а есть время собирать эти камни. Сьогодні Свято-Благовіщенський храм – це одна зі справжніх перлин не лише Красноградського району, а й усієї Слобожанщини. Вишитий вівтар та розшите приладдя створюють неповторну автентичну атмосферу. І храм – гідне місце серед історичних пам'яток чи то Книги рекордів України. Прихожани почуваються у храмі, наче вдома. Відтак і дбають, наче про власний дім. Аж від початку, від будівництва до сьогодення, беручи активну участь у житті храму за можливістю. Нужно допомагати. І я думаю, не через тіло. Україна – це обов'язково. І це потрібно робити з радістю, кожну допомогу. Нужно це зробити з чистою совістю, чистим серцем, чистою душою. Действительно, чтобы ваша помощь не вам принесла пользу, а принесла всем окружающим, тогда эта помощь будет во здравии, во благо, во счастье. Наша Красноградщина дійсно благодатна земля. У нас прекрасні тут люди живуть. У нас є газ, у нас є буровики, у нас є агрокомплекс дуже добрий, який вирощують прекрасні наші землероби урожаї. У нас прекрасний хліб. Але, як ми знаємо, не одним хлібом людина єдина. От, крім цього, повинна бути душа. А душа повинна бути з Господь Богом. Сьогодні був владика, сказав прекрасні слова на проповіді, що не страшно, якщо чоловік відвернеться від Бога. Страшно, коли Бог відвернеться від чоловіка. І тому ми в даний момент тільки хочу всім пожелати, щоб Бог завжди був в душі, Бог був з нами, з нашою Україною, і щоб все у нас все було добре. Із молитвами за Україну, за мир та злагоду совершив соборну службу владика Онуфрій разом із духовенством. А потім було освячено і відкрито духовно-просвітницький центр при храмі. Архіпастир подарував ікону Божої Матері, а тим, хто особливо потрудився, вручив почесні відзнаки та високі нагороди Української Православної Церкви. Євгену Андрійовичу Третьякову за старанні труди на славу Святої Православної Церкви. Многое место! Харківської єпархії Української Православної Церкви Володимир Іванович Максим нагороджується медаллю Харківської єпархії Української Православної Церкви святителя Мілетія архієпископа Харківського. Многое место! Одержав відзнаку і протоієрей Миколай. Загалом, за чверть століття, проведені у пастирському служінні, отець Миколай був неодноразово відзначений як державними, так і церковними високими нагородами. За труди праведні та заслуги численні. Парафіяни не за звичаєм, а від душі називають настоятеля батюшкою. Бо він, пастир добрий, має за найголовнішу мету життя нести Слово Боже, навертаючи людей до шляху істинного. Всіх святих, помилуй і спаси нас, як облаки чоловіку любе. І от прийшло время для кожного чоловіка сьогодні определитися, хто він. Якщо ти чоловік, хто ти є? Ти чоловік, значить, тебе Бог дав життя. Спіши щось зробити в своїй житті. Собирай камні, роби щось добре для інших. Дорогі браті і сестри, кожен день дорог нашій житті. Спішіть робити добро. І пусть Господь вас благословить на добрі діла і добрі починання.